дуже напружений. За перші змагаються наймолодші спортсмени. Головна ціль кожного – вибороти місце в збірній області. Саме за шанс виступати на чемпіонаті України прийшов поборотися й Андрій. Не дивлячись на те, що хлопець у спорті не так давно, лише рік, жаги до перемоги йому не позичати. Хоча тренер поставив задачу перед хлопцем взяти вагу та підтвердити результат. Я хочу попасти в зборну. Я навіть не знаю, що сказати. Я хочу попасти в чемпіонат України. По тяжкій атлетиці зайняти перше місце. Відкритий чемпіонат Запорізької області зібрав близько 100 учасників із нашого регіону. Хлопці змагатимуться в 11 категоріях, дівчата – в сімох. Участь беруть спортсмени 2000 року народження й молодші, тому для хлопчиків ще додали деякі категорії. Ми проводимо чемпіонат, відкритий чемпіонат Запорізької області, де зібрали всі юные спортсмены, для того, чтобы отобрать команду из в количестве 20 человек, которые должны поехать в Кам'янець-Подільську, участвовать в чемпионате Украины. Участь на чемпіонаті України для спортсменів – почесна місія, тим паче, що у більшості учасників на обласних змаганнях – дебют, тому кожен спортсмен тут викладається на максимум. Все дети, которые будут отобраны, они все будут претендовать на какие-то места в чемпионате Украины. На сегодняшний день наша школа среди детей почти всегда в тройке команд Украины. Спортсмени, які виборють шанс виступати на чемпіонаті України, покажуть свою майстерність вже 16 жовтня у місті Кам'янець-Подільський. Оксана Якименко, Дар'я Зарянова, ТВ5.